Тиждень тому до цього будинку приїхали співробітники Миколаївгазу та перекрили мешканцям другого під'їзду газопостачання. Ольга Чемересюк проживає на другому поверсі. Говорить, намагалася з'ясувати у газівників причину. Газ обращали одразу. До міськгазу звертались на другий день. У понеділок відключили. Вже у вівторок ми вже звертались туди. Під час проведення комплексного приладового обстеження газопроводів було виявлено виток газу на крані вводу до будинку. Для того, щоб усунути цей виток газу, необхідно було перепакувати кран, і ці газонебезпечні роботи завжди супроводжуються відключенням від газопостачання або від цілого будинку, або лише стояка, куди веде цей газопровід. Мешканці під'їзду підозрюють, газ перекрили через мешканця однієї з квартир, який не сплачує за послугу і має борг. Я думаю, це дійсно незаконно. Я вважаю, що це дії незаконні, що підставляють нас, щоб у тій квартирі, у якої проблемна 36-та квартира, щоб там не можуть туди дістатись і хочуть, щоб сусіди, значить, на цю людину вплинули, і щоб вона відчинила двері. Він просто не відкриває. Він просто не відчиняє. Він з нами розмовляти не хоче, уникає. Він уникає і тих, котрі приходили з міськгазу, стукали і все. Щоправда, вони приходили у неурочний час, але вони кажуть, що ми домовлятись з ним не будемо, а він не хоче туди йти. У публічному акціонерному товаристві «Миколаївгаз» відповідають, борги не пов'язані з перекриттям газопостачання у цьому будинку. Збором коштів займається ТОВ «Миколаївгазбуд». Вони роблять підрахунки по особовим рахункам і люди сплачують кошти до них. ПАТ «Миколаївгаз» займається лише технічним обслуговуванням газопроводів, бо до боргів немає ніякого відношення. Якщо людина не хоче допускати до свого приміщення, може бути декілька причин. Або в неї є порушення якесь, і вона не хоче показувати, що в неї є порушення. Наприклад, самовільне приєднання якогось газового приладу, або самовільна допустановка приладів, що не погоджено з проєктом, не отримані техумови. Це є порушенням і вона має бути відключена від газопостачання. У цій квартирі проживає чоловік, у якого є борг за газопостачання. Нам не вдалося поспілкуватися з цією людиною. Між тим, вирішення проблеми напряму залежить від мешканця 31-ї квартири, говорить Еліна Луцкевич. Ми, газівники, виконуємо свої роботи згідно регламенту. Нам треба потрапити в квартиру. Людина не відчиняє. Ми не маємо права туди потрапити. Що ми можемо зробити? Нічого. Звичайно, наші люди йдуть. Наступного дня вони приходять знову, дзвонять у двері, ніхто не відчиняє, вони знову йдуть. Води гарячої ні, не помитися, ні другі процедури зробити. Ні постирати. Води гарячої немає, ні помитися, ні інші процедури зробити, ні попрати. Те ж саме, прання зібралось. Холодною водою не випереш, кипятильником не нагрієш на прання. Ну це, тобто, одні такі збитки, збитковий стан такий. Із якої провини, якщо справно платимо, чому ми повинні бути заручниками? Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.